Гопсек скорочено. Дія відбувається взимку 1829 1830 роках у вітальні віконтеси Де Гранльє, де зібралося кілька гостей. Після від'їзду молодого графа Ернеста де Ресто віконтеса пошепки радить закоханій у нього дочці Камілі бути обережнішою. Репутація цього чоловіка, який справляє надзвичайно приємне враження, заплямована жахливою поведінкою його матері, жінки здатні, як подейкують у світському товаристві, поглинути і мільйони статок. Господиня дому зауважує, що поки його мати жива, у жодній порядній родині батьки не зважаться довірити юному, дересто майбутнє і посах своєї дочки. Почувши цю розмову, друг родини Пандервіль вирішив розповісти історію, яка мала довести, що становище молодого графа не безнадійне. Ця історія пов'язана з романтичною пригодою, єдиною у моєму житті. Ну от ви і смієтеся, вам здається кумедним, що у Стряпчого можуть бути якісь романи. Однак мені було колись 25 років, і на той час я вже багато набачився у житті. Розповім відразу про одного чоловіка, який брав участь у цій історії і якого ви не могли знати, ідеться про лихваря. Не знаю, чи зможете ви з моїх слів уявити собі обличчя цього чоловіка, що його я з дозволу академії назвав би місячним ликом, та його жовтувата блідість скидалася на колір срібла, з якого облупилася позолота. Волосся в мого лихваря було гладеньке, акуратно причесане, із сивиною пепелясто сірого кольору. Рисе обличчя незворужно, як у талерана, здавалися відлитими в бронзі. Оченята жовті, як у куниці, були майже без вій і боялися світла. Але дашок старого кашкета надійно захищав їх від нього. Гострий ніс, подовбаний на кінчику віспою, скидався на свердлик. А губи були тонкі, як у алхіміків або старих карликів, зображених на картинах Рембранта і Мецю. Розмовляв він завжди тихим, лагідним голосом і ніколи не сердився. Вгадати його вік було неможливо, я ніколи не міг збагнути, чи то він завчасно постарів, чи задумав до похилого віку зберегти молодість. Усе в його кімнаті від зеленого сукна на письмовому столі до килимка біля ліжка було якесь однакове, охайне і потерте, наче в холодній оселі старої дівки, котра зранку до вечора тільки те й робить, що натирає меблі. У зимку головешки в його каміні завжди тільки жевряли, поховані під купою попелев. Від тієї хвилини, коли він прокидався і до вечір подів кашлю його вчинки, були розмірені, мов рухи маятника. Це була людина автомат, яку щоранку накручували. Якщо торкнути мокрицю, яка повзе по паперу, вона вмить замре, так і цей чоловік раптово замовкав під час розмови і чекав, поки проїде вулицю екіпаж, бо не хотів напружувати голос. За прикладом, фонтенеля він заощаджував життєву енергію і пригнічував у собі всі людські почуття. І життя його текло так само безшелесно, як ото сиплеться пісок у старовинному пісковому годиннику. Іноді його жертви обурювалися, кричали в нестямі, а тоді раптом западала мертва тиша, наче в кухні, коли там ріжуть качку. Надвечір людина Вексель перетворювалась на звичайну людину, а зливок металу в її грудях ставав людським серцем. Коли він був задоволений, з того, як минув день. То потирав собі руки, а з глибоких зморшок, які мережили його обличчя, здавалося, корився димок веселості. Далебі важко описати, інакше німу гру його лицевих м'язів, вона, либонь, виражала ті самі почуття, що і безгучний сміх шкіряної панчохи. Навіть у хвилини свого торжества говорив він односкладово і всім своїм виглядом виражав незгоду. Отакого От сусіда послала мені доля, коли я жив на вулиці Гре, а був я тоді тільки молодшим службовцем адвокатської контори та студентом права на третьому курсі. Біля того похмурого, вологого будинку нема подвір'я. Усі вікна виходять на вулицю, а розташування кімнат нагадує розташування монастирських келій. Усі вони однакові завбільшки, кожна має одні двері, які виходять у довгий коридор, тьмяно освітлений малесенькими віконцями, колись цей дім і справді належав до монастирських будівель. У такій похмурій оселі життєрадісність якого небудь світського гульвіси, синка аристократичної родини, згасала навіть раніше, ніж він заходив до мого сусіда. Дім та його мешканець пасували один одному, як ота скеля та прилиплена до неї устриця. Єдиною людиною, з якої старий, як то кажуть, підтримував взаємини, був я. Він приходив до мене попросити вогню, брав, почитати книжку або газету, а ввечері дозволяв мені заходити в його келію, і ми розмовляли, коли він був у доброму гуморі. Ці вияви довіри були наслідком чотирирічного сусідства та моєї розважливої поведінки, бо через брак грошей мій спосіб життя вельми скидався на спосіб життя цього старого. Чи мав він родичів, друзів, багатий він був чи бідний, ніхто не зміг би відповісти на ці запитання. Я ніколи не бачив грошей у нього в руках, його багатство певне зберігалося десь. У підвалах банку він сам стягував борги за векселями, бігаючи по всьому Парижу на своїх сухарлявих, як у оленя ногах. Через свою обачність він одного разу навіть потерпів випадково при ньому було золото, і якимсь чином подвійний Дор вислизнув з його жилетної кишені. Пожилець, який спускався за старим сходами, підняв монету і подав йому. Це не моя, вигукнув він, замахавши руками. Золото у мене, та як би я був богатий, то хіба би жив так, як я живу. Уранці він сам варив собі каву на залізній пічці, яка стояла в закіптюженому кутку каміна. Обід йому приносили з харчівні. Стара воротарка проходила в призначений час прибирати його кімнату. З дивної примхи долі старого звали Гопсек. Коли я згодом зайнявся його справами, я довідався, що на той час, як ми познайомилися, йому було майже 76 років. Народився він десь року 1740-го, передмісті Антверпена. Мати в нього була єврейка, а батько голландець на ім'я Жан Естер Ван Гопсек. Ви, певно, пам'ятаєте, як весь Париж говорив про вбивство жінки, прозваної прекрасною голландкою. Коли випадково я згадав про це в розмові зі своїм тодішним сусідом, він сказав мені, не виявивши найменшого інтересу чи подиву, це моя двоюрідна онука. Тільки ці слова і вирвала в нього смерть його єдиної спадкоємиці, онуки його сестри. На судовому процесі я довідався, що прекрасну голландку звали Сара Вангопсек. Я запитав у старого, якими дивними обставинами можна пояснити те, що сестрина онука носила його прізвище. У нашому роду жінки ніколи не виходили заміж, усміхнувшись, відповів він. Цей дивний чоловік ніколи не побажав бачити бодай одну особу з чотирьох жіночих поколінь, які складали його рідню. Він ненавидів своїх спадкоємців, і думка, що хтось може заволодіти його багатством, була для нього нестерпна. Уже в 10 років мати прилаштувала його юнкою на корабель, і він відплив у голландські володіння в Ост-Індії, де й мандрував протягом 20 років. Зморшки його жовтавого лоба зберігали таємниці життєвих випробувань, раптових, жахливих подій, несподіваних удач, романтичних пригод, незмірних радощів, голодних днів. Розтоптаного кохання, нажитого, утраченого і віднайденого багатства, безлічі випадків, коли життя його було в небезпеці, і урятуватися щастило тільки завдяки миттєвим, рішучим і часто жорстоким заходам, які виправдовувала необхідність. Він перепробував усі засоби, щоб здобути багатство, і навіть намагався знайти знаменитий скарб золото, яке дикуни закопали десь, начебто поблизу Боена-Сайреса. Він брав участь чи не в усіх подіях війни за незалежність Сполучених Штатів Америки. Проте згадував він про своє життя в Остиндії чи в Америці тільки в розмовах зі мною, і то дуже рідко, причому щоразу в таких випадках здавалося, картав себе за нестриманість. Якщо людяність спілкування з ближніми вважати релігією, то гобсек у цьому відношенні був переконаним атеїстом. Хоча я поставив собі за мету вивчити його, мушу признатися на свій сором, що до останньої хвилини його душа була непроникна для мене. Іноді я навіть запитував себе, до якої статі він належить. Якщо всі лихварі схожі на нього, то, мабуть, думалося мені, вони належать до розряду безстатевих. Лишився він вірний релігії своєї матері і дивився на християн, як на здобич, чи став католиком, лютеранином, магометанином, послідовником брахманізму. Я нічого не знав про його віросповідання. Він здавався мені радше байдужим до релігії, аніж безбожником. Якось увечері я зайшов до цього чоловіка, який перетворився на золотого ідола, і якого його жертви, що їх він називав своїми клієнтами, з любові до парадоксів чи для глуму прозвали татусь Гобсек». Він сидів у кріслі нерухомий, мов статуя, втупившись поглядом у камін, з таким виразом, ніби перечитував свої боргові розписки та векселі. Закіптюжена лампа на облупленій підставці, що колись була зеленою, відкидала на його обличчя світло, у якому воно здавалося ще блідішим. Він мовчки подивився на мене і показав рукою на стілець. Про що думає це створіння? запитував я себе, чи знає воно, що у світі є Бог почуття, жінки, щастя? І мені навіть стала шкода його, наче тяжкохворого. Хоча я добре розумів, якщо в нього мільйон у банку, то подумки він міг володіти всіма тими країнами, які він об'їхав, обнишпорив, зважив, оцінив, пограбував. Він сидів у кріслі нерухомий, мов статуя, втупившись поглядом у камін, з таким виразом, ніби перечитував свої боргові розписки та векселі. Закіптюжена лампа на облупленій підставці, що колись була зеленою, відкидала на його обличчя світло, у якому воно здавалося ще блідішим. Він мовчки подивився на мене і показав рукою на стілець. Про що думає це створіння, запитував я себе, чи знає воно, що у світі є Бог почуття, жінки, щастя? І мені навіть стала шкода його, наче тяжкохворого, хоча я добре розумів якщо в нього мільйон у банку, то подумки він міг володіти всіма тими країнами, які він об'їхав, обнишпорив, зважив, оцінив, пограбував. Доброго вечора, татусю Гобсек!» – привітався я. Він обернув голову, і його густі брови ледь ізсунулися. Цей характерний для нього порох був рівнозначний веселій усмішці південця. Оперше я заговорив з ним про гроші. Він поглянув на мене і якось насмішкувато ворухнув бровами. Потім своїм тоненьким голоском, схожим на звук Флети, коли в неї забувають ставити мундштук. Пропищав, я сьогодні розважаюся, то ви іноді і розважаєтеся, а ви гадаєте тільки той поет, хто друкує вірші, мовив він, знизавши плечима і кинувши на мене зневажливий погляд. Поезія у такій голові, здивувався я, бо ще не знав тоді нічого про його життя. А кому життя може принести стільки радості, як мені, сказав він, і очі його спалахнули. Ви молодий, кров у вас нортує, ви дивитесь на полум'я в каміні і бачите жіноче личка, а я там бачу одне вугілля. Ви всьому вірите, а я не вірю нічому. Що ж, тіштеся ілюзіями, якщо можете, а я зараз підіб'ю вам підсумок людського життя. Чи мандруєте ви світом, чи ніколи не розлучаєтесь із дружиною, з роками життя для вас неминуче, перетворюється на звичку до певних умов існування. І тоді щастя знаходить той, хто вміє застосувати свої здібності за будь-яких обставин. Крім цих двох правил усе інше омана, мої погляди змінювались. Як в усіх людей, мені доводилося міняти їх залежно від географічної широти. В Азії карають за те, чим захоплюються в Європі. Те, що в Парижі вважають вадою за Азорськими островами, стає необхідністю. На світі немає нічого постійного, існують лише умовності свої для кожного клімату, для того, хто мусив пристосуватися до різних суспільних мірок, усякі ваші переконання та правила моралі, пусті слова, незрушне лише одне почуття, яким нас наділила природа. Інстинкт самозбереження. У суспільствах європейської цивілізації цей інстинкт називають особистим інтересом. Якщо доживете до мого віку, ви зрозумієте, з усіх земних благ варто домагатися тільки золота. У золоті зосереджені всі сили людства. Я багато мандрував, бачив, що всюди є рівнини або гори. Рівнини – Знуджують, гори стомлюють, отож байдуже де саме жити. Ну а що до звичаїв, то люди скрізь однакові, усюди точиться боротьба між бідними і багатими, усюди вона неминуча. Тож краще самому визискувати, ніж дозволяти, щоб визискували тебе. Скрізь люди мускулисті працюють, а люди херляві мучаться, та й утіхи всюди однакові, і всюди вони виснажують сили. Найтривкіша з усіх насолод марнославство. Марнославство це наше я. А задовольнити його можна тільки золотом, потоком золота. Щоб здійснити свої примхи, ми потребуємо часу, засобів і зусиль. Так от, у золоті все це є в зародку, і воно все дає у житті. Тільки божевільні або хворі можуть знаходити щастя в тому, щоб марнувати вечори за грою в карти, сподіваючись виграти кілька су. Тільки йолопи можуть марнувати час на пусті роздуми про те, чи якась там дама вляглася на канапу сама чи в приємному товаристві, і чого в неї більше крові чи лімфи, темпераменту чи цноти. Лише простаки можуть вірити, ніби вони приносять користь ближньому, створюючи принципи політики, щоб керувати подіями, яких ніколи не передбачиш. Тільки Бовдурам приємно базікати про акторів та повторювати їхні дотепи, щодня прогулюватися, кружляючи, наче звірі в клітці. хіба що на трохи ширшому просторі. Одягатися задля інших, влаштовувати бенкети задля інших, вихвалятися конем або екіпажем, який пощастило купити на три дні раніше, аніж сусідові. Ось життя ваших парижан. Усе воно вкладається в кілька фраз, хіба не так. А зараз погляньмо на життя з тієї височини, на яку їм ніколи не піднятися. Щастя або в сильних емоціях, які. Підточують наше життя або в розмірених заняттях, які перетворюють його на щось подібне до чудового настроєного англійського механізму. Вище цього щастя стоїть так звана благородна допитливість, прагнення розкрити таємниці природи і навчитися впливати на її явища. Ось вам, у двох словах, мистецтво і наука пристрасть і спокій. Ви згодні? Отож усі людські Пристрасті, розпалені зіткненнями інтересів у вашому нинішньому суспільстві, проходять переді мною і я влаштовую їм огляд, а сам живу спокійно. Тобто вашу наукову допитливість, своєрідну боротьбу, у якій людина завжди зазнає поразки. Я замінюю вивченням усіх потаємних пружин, що рухають людством. Одно слово, я володію світом, не стомлюючи себе. А світ не має наді мною ніякої влади.